Доброго дня, шановні колеги. Наша презентація має назву WCF Practice Notes і буде в основному пов'язана з якимись практичними підходами, які рано чи пізно можуть знадобитися у ваших прикладних додатках, проєктах, ну і не тільки. Більшість цих підходів успішно імплементована в поточному проєкті, на якому я працюю, і надіюсь, дана презентація буде корисна не тільки для девелоперів, які вже активно працюють з WCF, але й всім іншим. Ну, тому що ми знаємо, що практичні підходи порівняно легко запам'ятовуються, і їх можна буде відновити потім в пам'яті. Тому розпочинаємо. Так, що ми розпочнемо? Розпочнемо, як завжди, з порядку денного. А на порядку денному в нас є наступні теми. Перше, що ми з вами розглянемо, це трасування WCF викликів, де буде показано не звичайний підхід з конфігуруванням, а в принципі альтернативний спосіб, який теж має право на життя. Так, пункт номер два. Пункт номер два. Ми з вами розглянемо. Подивись. Прошу замутитися. Я себе не чую, чесно кажучи. Дякую. В пункті номер два ми з вами розглянемо спосіб, з допомогою якого можна розширити стандартний контекст операцій WCF за допомогою так званих розширень, ну і зберігати там свої якісь власні специфічні дані, які можуть знадобитися в тому чи іншому випадку. Так, пункт номер третій. В ньому ми познайомимося з хедерами в WCF реквестах, подивимося, як з ними працювати, як їх можна записати на стороні клієнта, ну і прочитати, звісно, на стороні сервера. Ну і саме головне, звісно, яку практичну цінність вони взагалі несуть. Після цього ми з вами перейдемо до простого способу, як можна організувати звичайне і просте кешування даних на стороні сервера, не використовуючи якийсь там кеш Internet Information Service чи ще щось типу того. Ну і останній пункт, ми розглянемо практичний варіант, як це все поєднати, тобто такий реальний приклад, і там ми розглянемо, як доволі просто реалізувати відміну WCF запитів з клієнта, і причому сервер і внутрішня логіка буде про це повідомлена. Тому, я думаю, можна розпочинати. Розпочнемо ми з трейсингу WCF викликів. Що ж це таке трасування? Ну, взагалі, я думаю, кожен з нас, програмістів, стикалися з трейсингом, тут багато не варто чого розказати, але трошки таке інтро вступне. Рано чи пізно, а краще рано, кожен проєкт вимагає записів, по яких можна відслідкувати, як проходить наша програма, проаналізувати workflow в рантаймі, ну і насправді подивитися, що відбувається, тому що ми знаємо, що те, що ми очікуємо, не завжди так воно є насправді. Тобто, по суті, трасування – це лише спеціалізований вид логування, де ми записуємо, як виконується наша програма з якимись необхідними даними, там, викликами методів і так далі, в певному форматі. Для чого це потрібно? Ну, в першу чергу, як вам відомо, для відлагодження та розбору різноманітних ситуацій. Знову ж таки, в реальних ситуаціях вони можуть бути різні, і без логів фактично більш-менш пристойний проєкт і без трейсінга не обходиться, тому що ситуації бувають нештатні, їх якось доводиться да, розбирати. Як можна завести трейсинг в WCF? Я думаю, що ті, хто знайомі з WCF, знають, що його можна доволі просто сконфігурувати через так званий traced listener, через config файл, ну і там завести. В інтернеті є дуже багато статей по цьому, де в самому MSDN, перепрошую, є гайди, як це все діло налаштовується. Але ми з вами використаємо ще альтернативний підхід, який теж має право на життя. Тому на першому не будемо зупинятися і продовжимо з другим. Значить, які плюси для нас дає підхід власний, користувацький підхід?
і для чого він взагалі потрібний, якщо вже є готове рішення з коробки. Ну, один з найперших варіантів, який приходить в голову, це, мабуть, legacy код, так званий, який є в кожному другому проєкті, і, як приклад, там може використовуватись якась самописна бібліотека для збору, для запису цих трейсів логів, яку необхідно прикрутити вже, і часу стандартний варіант може не підійти, тому треба щось дописати своє. Другий з варіантів, який має право на життя, це обмеження методів, які попадають в трейсинг. Ну, для прикладу, якщо в нас є метод, який приймає, візьмемо якусь там платіжну картку, і ви знаєте, що згідно певних правил, наприклад, PCI DSS, там не має світитися номер цієї картки, тому ми маємо ці чутливі дані не записувати взагалі, або якось записувати з обмеженнями. Якщо знову ж повернутися до прикладу з картки, то це будуть зірочки, наприклад, або інші символи, які закривають, так як на банківських чеках і так далі. Ну, інший варіант – це всякі там авторизації, де передаються теж так звані чутливі дані. Ну і третій плюс, він досить умовний, як на мене, полягає в тому, що нам необхідно перезавантажити додаток, щоб зупинити чи там запустити цей трейсинг. Тому що ви знаєте, що якщо повернутися до конфіг, то просто так нам не вдасться це реалізувати, нам необхідно змінити конфіг файл і після того перезавантажити додаток, аби дописати кучу своєї логіки, яка щось зробить, підтягне його динамічно. Окей, розглянемо тоді взагалі кастомну реалізацію. Що, які засоби для нас дає WCF? Для цього нам потрібно взагалі реалізувати три таких інтерфейси, які запустять нашу інфраструктуру. Перший інтерфейс – це iService Behavior, який, по суті, надає механізм для зміни чи додання розширень в сервіс Hostbase. І тут, в принципі, ми про нього детальніше трошки пізніше поговоримо. Наступний інтерфейс – це iOperation Behavior. І ще один інтерфейс – це iOperation Invoker, який, по суті, робить цю магію. Ну і далі, власне кажучи, як то все буде використовуватись. Ну і давайте пройдемось по цих інтерфейсах трошки детальніше, але наперед забігаючи, можу сказати, що все включення трасування буде зводитися до такої стрічки, де буде додаватися новий Trace Service Behavior. Так, добре, починаємо з iService Behavior інтерфейсу. Що ж це такий за інтерфейс? Як я вже сказав, він надає механізм для зміни чи додання розширень в Service Hostbase. І тут є три важливих методи, які для нас необхідні. Перший метод – це addBindingParameters, який надає можливість передати користувацькі дані в елементи біндінга для підтримки контрактів. Ну, по суті, ми його використовувати не будемо, він для нас так, оскільки. Також є метод validate, який можна використати для перевірки того, чи готова це взагалі підтвердити готовність до запуску. Ну і наступний метод, який для нас необхідний, це так званий applyDispatchBehavior, який надає можливість змінити властивості під час часу виконання, встановити їх чи додати розширення, такі як обробники помилок чи перехватчики параметрів та повідомлень і так далі. В загальному він для нас потрібен, щоб додати розширення з власної поведінкою і пізніше перехвачувати ці WCF виклики. Ну і давайте швиденько розглянемо ці реалізації цих інтерфейсів. Першу реалізацію ми розглянемо з iService Behavior інтерфейсом. Вона доволі проста, як я вже сказав, нам необхідний лише метод applyDispatchBehavior, де, по суті, ми пробігаємося по ендпоінтах, витягуємо з них наші operation description і реєструємо якусь свою поведінку. Ну, у нас це буде trace operation behavior, наприклад. Ми її знаходимо в колекції всіх поведінок, і якщо вона там, наприклад, відсутня, то додаємо її свою. Ну, така доволі стандартна, якщо взяти
MSDN чи там щось інше, яке описує цей інтерфейс, то ви побачите щось схоже. Наприклад, більшість поведінок так реєструються. Так. Наступний інтерфейс – це iOperation Behavior Interface. Що ж це за інтерфейс такий? Даний інтерфейс реалізує методи для розширення runtime поведінки операцій на клієнті чи сервері. Знову ж таки, присутні схожі методи. Не будемо на них там зупинятися, думаю. Вони дуже схожі до попередніх. Зупинимося на методі, важливому для нас, Apply Dispatch Behavior, де, власне кажучи, відбувається сама реєстрація перехопника цих WCF методів, або ж він ще називається Invoker. Ну і знову давайте розглянемо реалізацію. Ну, реалізація доволі проста. В Apply Dispatch Behavior ми встановлюємо власний Invoker, реєструємо, ну, куди передаємо необхідні для нас дані, які ми розглянемо на наступному слайді. І саме той інтерфейс, який робить всю магію, це iOperation Invoker інтерфейс. Це останній, в принципі, інтерфейс, який нам потрібно реалізувати в рамках цього пункту. Він визначає методи, які беруть об'єкт і масив параметрів, отриманий з повідомлення, а також вихідні значення. Основний метод, який для нас необхідний, це invoke. Саме тут ми перехоплюємо той наш славнозвісний WCF call, трасуємо вхід повідомлення, бачимо, у нас тут є print before call, і відповідно викликаємо вже сам метод WCF, і після того, як він відробив, у нас вже є результат повернення, ми можемо надрукувати, що ж там відбулося, яке значення повертається. Ну і для прикладу я ще тут завів якийсь stopwatch тільки для того, щоб показати, скільки часу це займає, що ми можемо розширити щось своє. Я пропоную переключитися на студію, де показати реальний приклад, що краще один раз побачити, ніж 100 раз про це почути. Так, що в нас є? У нас є простенький sample service, який реалізує декілька операцій, він додає звичайних два числа, і в нас є консюмер нашого сервісу, який фактично викликає його, куди передає теж знову два якихось параметри, оцих два числа. Ну і тут в даному консюмері ми реєструємо нашу поведінку, наш behavior, це ті два інтерфейси, про яких ми говорили. Ну і відповідно в нас є custom. Так, перепрошую. Трошки не про те розказав. В нас є trace service behavior. Далі ми реєструємо свою поведінку, власне. Ось вона. Тут встановлюємо invoker свій. І вже в даному інвокері у нас реалізований перелік методів, які показують вхідні аргументи, тобто, ну і вихідний результат. Саша, а ти можеш трішечки? Добре, прошу. Ну і, власне кажучи, оцей наслідник iOperation Invoker робить всю цю нашу магію. Єдиний метод, який нам тут, в принципі, добре необхідний, це invoke, де ми додаємо трейсинг параметри і відповідно результат цього методу. Давайте запустимо нашу програму. Я зараз зробив трейсинг в консоль. І якщо ми з вами запустимо, то ми побачимо от такий варіант. Я не знаю, чи добре видно там, тому що в консолі текст трошки маленький. Ми залогували вхід, чи затрейсили вхід наш метод, причому з його назвою і з аргументами, які туди передаються, значеннями. От їх видно. До мене є курсор. Ну і відповідно затрейсили вихід з даного методу і результат повернення. Ну, у нас це 3. І відповідно ще час ми взяли. Якийсь тут у нас є певний свій час. Ну, час, знову ж таки, я зробив примусово світ слів, щоб просто показати, що якась іде обробка результату, тобто щось відбувається, а не просто додається.
От, ну, другий, чому другий раз ноль, не лякайтесь, там у нас є ще пункт з кешуванням, і ми про нього пізніше поговоримо. От. Це, в принципі, те, що я для вас хотів розказати про трейсинг. Тобто основна ідея в тому, що якщо нам необхідно сховати якісь свої власні дані чи щось зробити своє, то в принципі ми можемо сміливо зав'язати оцей варіант, підтягнути цю інфраструктуру, і все в кінці зведеться до от такого коду, де ми просто зареєструємо trace service behavior, ну чи в вашому варіанті якийсь інший. Так. Ну, можливо, є питання по даному пункту. Ну, якщо немає, то пропоную тоді перейти до наступного пункту нашої програми, який називається «Розширення контексту операцій WCF». Що ж таке взагалі той контекст? Ну, контекст – це свого роду стан, як ми знаємо, який необхідний для виконання операції. Це зазвичай дані та інформація, які існують в даному контексті. З точки зору WCF контекст можна використати для збереження даних, до яких необхідно доступатися між викликами сервісних операцій. Ну, наприклад, у нас є операція add, якщо брати наш калькулятор, і операція subtract, і якщо нам необхідно між ними тримати якісь дані, умовно кажучи, то ми можемо використати контекст між викликами цих сервісних операцій. Основна ідея полягає в тому, що ми можемо розширити контекст операції WCF якимись своїми даними і використовувати їх так, як нам це потрібно. Це можуть бути якісь там спільні дані або що завгодно. Все те, що нам необхідно. Що нам потрібно для того, щоб запустити це все діло, цю інфраструктуру підняти. Ну, взагалі, два простих кроки. Перший крок – це імплементація інтерфейсу iExtension, про який ми поговоримо на наступному слайді. Ну і другий, власне кажучи, крок – це вже додання самої інфраструктури в WCF. Давайте коротко розглянемо даний інтерфейс iExtension. А що він дозволяє? Дозволяє він приєднати якийсь специфічний контекст, об'єкт. Ну, скажімо так, є два важливих методи в ньому, є attach і detach, які умовно викликаються при приєднанні і від'єднанні даного розширення. Тобто ми можемо на контекст накинути якесь своє розширення, де буде, для прикладу, якась своя строготипізована колекція чи строготипізовані дані, і нам, в принципі, цього буде достатньо для того, щоб закрити якусь там нашу логіку. Давайте переглянемо імплементацію, як це все відбувається. Що ж у нас тут взагалі є? У нас є iExtension, від якого породжений наш WCF Custom Context. У нас тут є Concurrent Dictionary. Це просто буде якесь сховище наших даних по ключу, як звичайна мапа, умовно кажучи. В конструкторі, в принципі, ми її проініціалізували. І один метод, який для нас необхідний, це current. По суті, це у нас буде як такий singleton, а методи attach і detach нам тут не потрібно реалізовувати, ми їх залишили as is, так як вони є. Що ми робимо в методі current? Першим ділом ми доступаємося до поточного контексту операції через operation context current. У нас є instance context і екстеншени в ньому. Ми можемо знайти наш екстеншен і перевірити, якщо даного екстеншена немає, то створити новий і відповідно додати його в колекцію. І тепер в нас буде на основі звичайного operation контексту ще буде доданий свій, цей WCF Custom Context, який вже буде містити оці dictionary, ну і буде містити необхідні дані для цього. Тобто два простеньких кроки. Ми реалізовуємо iExtension і реалізовуємо підтягування, додання цієї інфраструктури через Instance Context Extension, де ми додали свої екстеншени. Причому їх може бути багато,
так стільки, скільки для нас їх взагалі потрібно. Давайте розглянемо живий приклад з цим. Перейдемо на студію. Як ви вже зрозуміли, це все відбувається на стороні сервера. І от що в нас відбувається. У нас є кастомний контекст, те, що ви бачили на слайді. Ми його реєструємо, ну і далі можемо використовувати під час операції. Давайте запустимо. Саша, зроби, будь ласка. Так, так, роблю, секунду. Так, я думаю, так краще. Так. Зараз, хвилинку. Так, ага, у нас вже щось запущено є. Так, от. Подивимося, що в нас є. Ми взяли поточний контекст, перетачили туди вже наш WCF Custom контекст, і відповідно у нас є оце сховище наших даних, наш dictionary, де немає по суті елементів. Ну і додавайте, для прикладу, просто додамо якийсь key із якимось певним значенням. І відповідно зробимо повторний виклик метода add ще раз. Ну, як ви вже побачите, в нас вже колекція містить, трошки погано, мабуть, що видно, але все ж таки, що дана колекція вже містить те значення. І вже ми можемо його споживати, те значення, між викликом. Тут необхідно сказати таку річ, що необхідно бути обережним з таким параметром, як instance context-mode, тому що якщо ми поставимо per call, то відповідно в нас контекст буде втручатися і це все не буде робити. Даний варіант працює тільки для per session і single. От так, в принципі, можна накинути на WCF якийсь свій контекст і ці дані використовувати. Чи добре це, чи погано, це вже вам вирішувати і все залежить від потреб і як ви його будете використовувати. Так, ну це, мабуть, все по контексту. Якщо є питання, готовий на них відповісти. Саша, а як можна це масштабувати? Є якийсь дефолтний механізм, наприклад, коли є кілька інстансів там на двох серверах, як зберегти цей контекст? Тобто це, ну, треба якщо саму імплементацію робити і зберігати якось там в кеш на shared сервері, чи є якісь дефолтні механізми? Якщо ми говоримо про фабрику, наприклад, якусь серверів і WCF, то тут варто зрозуміти, що цей контекст виходить per сервіс, якщо нам необхідно їх зашарити, то це вже буде зовсім інший якийсь контекст. Тобто зараз ми говоримо тільки один контекст для сервера. Він зараз не шариться, треба реалізовувати щось своє. Ну, але я думаю, це не складно зробити з тими можливостями, що дає .NET. Більше того, наскільки я пам'ятаю, здається, десь на MSDN чи то іншому блозі я бачив чудову статтю, як той контекст шариться. Ну, якщо я не помиляюсь, десь там ссылка є. Якщо потрібно, то можна пізніше буде її скинути. Добре, дякую. Будь ласка. Так, ну якщо немає більше питань, то давайте перейдемо до наступного пункту нашої програми. І наступна наша тема – це робота з хедерами повідомлень. Що ж таке хедери? Ну, я думаю, ви знаєте взагалі, всі, хто працює в галузі IT, девелопери, що зазвичай будь-яке повідомлення не обходиться без хедера і боді. Ну і WCF тут не виняток насправді. Кожне WCF повідомлення містить свої хедери. І якщо глянути на цю піктограмку, то в принципі можна умовно поділити, відділити тіло повідомлення body від хедерів. Хедери WCF представлені такою колекцією, яка називається Message Headers. І відповідно ми можемо її споживати, використовувати. А для чого це нам все потрібно? Ну, перше, що приходить в голову, це можливий механізм, коли в нас вже є готовий контракт, ми його, в принципі, змінювати не можемо, але нам необхідно переслати якісь дані з клієнта на сервер, це якісь там додаткові дані.
то для того ми можемо сміливо використовувати ось ці наші хедери і, в принципі, не змінюючи контракт, отримати те, що нам потрібно, якусь там корисну дію. Як це все реалізувати? Реалізується це, знову ж таки, через реалізацію двох інтерфейсів. Перший інтерфейс – це iClient Message Inspector, ну і другий, відповідно, iEndpoint Behavior. Ну, насправді, вони всі в WCF доволі схожі, навіть методи з параметрами, але ми це таки трішечки розглянемо. І перший інтерфейс у нас буде iClient Message Inspector. Він, по суті, для нас робить цю магію і дозволяє ці хедери вставити. Що ж це за такий інтерфейс? Ну, він слугує свого роду фільтром повідомлень, які ми можемо застосувати на клієнтській чи в серверній частині. Для чого? Для того, щоб перехватити і проінспектувати повідомлення. Ну, як наслідок, даний інтерфейс містить два методи. Перший метод називається After Receive Reply, що дозволяє зробити перевірку чи зміну повідомлення після отримання відповіді. Ну і наступний метод – це Before Send Request, який дозволяє зробити перевірку чи зміну повідомлення перед, власне кажучи, його відправленням. Саме даний інтерфейс ми реалізуємо і на практиці побачимо, як це діло працює. Так, наступний інтерфейс, який нам необхідний, він вже є останній, це iEndpoint Behavior. Що він взагалі робить? А він використовується для розширення поведінки кінцевої точки в runtime. Ну і містить дуже схожі методи, які ми розглядали раніше. Не будемо на них детально зупинятися, думаю, що вам не будуть необхідні їх доволі легко підчитати, тим більше зараз багато інформації, а зупинимось на методу тому, що для нас необхідний, і він називається Apply Client Behavior, де ми, власне кажучи, додамо той попередній інспектор повідомлення, через який можна встановити хідер. Ну і давайте розглянемо, до чого це все діло призведе, як ми в кінцевому випадку будемо з ним працювати. Що ми зробимо? На клієнті ми додамо Custom Endpoint Behavior, куди встановимо якісь там свої важливі для нас дані, які будуть пересилатися через header. Ну, в моєму варіанті це буде myHeaderData. У нас є тут літерал визначений, і він буде переходити з методом add. Ну і на сервері це зводиться до того, що в WCF-методі ми можемо витягнути Operation Context, Current, Incoming Message Headers, і там через ключ, так як ми його назвали, наприклад, myHeader, витягнути саме значення. Давайте знову ж таки перейдемо до практичного варіанту того використання, тому що у нас презентація називається Practice. Так. Що в нас є? Якщо ми подивимося, у нас тут є виклик нашого методу. І, в принципі, в нас є endpoint, behavior, і ми додаємо свій custom endpoint behavior. До речі, так нормально видно, чи трошки збільше ще? Трошечки збільш, будь ласка. Угу. Давайте так. Ага, так, дякую. Угу. Так, custom endpoint behavior, як ми вже сказали, ми його зареєстрували, створили якийсь користувацький message inspector, і в Apply Client Behavior його зареєстрували. Ну, умовно кажучи, додали, щоб подивитися на наші повідомлення. Ну, то це основний клас, це наслідник iClient Message Inspector, який до нас дозволить додати до нашого повідомлення header перед тим, як воно буде відправлено на сервер. Що ми тут зробили? Ми використали статичний метод createHeader класу messageHeader, який для нас створить header. Це буде назва цього хедера, а це будуть дані. Ми їх передаємо зразу при виклику. У нас там будуть якісь там свої певні дані. Ну і відповідно давайте перейдемо в серверну частину. У нас тут буде от getHeader, наприклад.
він буде нас витягувати ці от хедери. Так, давайте тут відпущу. І, наприклад, ставлю трошки нижче контрольну точку. І давайте подивимося наш прам. Так, прошу. Ну так, ми їх пустий передали, в принципі, давайте передамо якесь інше значення. Так, спробуємо ще раз пустити. Ну і бачимо, що для нас воно прийшло. Ми його дійсно на сервері считали через хідери. В принципі, таким нескладним способом можна передати щось, не змінюючи сам контракт. Ось. Якось так. Ну, знову ж таки, коли це можна використати? Наприклад, ми це використаємо пізніше, в самостаннім пункті нашої презентації для відміни, коли будемо говорити про відміну наших запитів. Наприклад, можемо передавати якісь умовні operation ID, чи якісь там client ID, чи інші запити. Інші корисні дані. Наприклад, також можна використати для якоїсь умовної аутентифікації клієнта, якщо для нас не підходять стандартні засоби. Наприклад, якщо ми візьмемо NetPipe TCP Binding, який використовується для інтерпроцес communication, то там, в принципі, можна використати це, щоб аутентифікувати нашого клієнта. Ну, знову ж таки, це вже деталі реалізації, як це буде, як ми будемо захищатися від того, тому що ці хедери, звісно, можна считати і якось піддивитися, але теж інше питання. Головне, що в нас є ability це все діло передати. Так, якщо у вас є питання, будь ласка, їх задавайте. Ну, схоже, що немає. Якщо ні, то, можливо, в кінці презентації. Наступний пункт нашої презентації – це кешування на стороні сервера. Ну, що ж таке кешування? Ну, взагалі, кешування – це якась оптимізація по швидкості даних. Наприклад, ми можемо дані, які там довго чи обчислюються, чи обраховуються, ми можемо зберегти їх вже закешовані, тобто один раз ми їх там обрахували і результат зберегли і використовуємо в інших реквестах. Це може підвищити перформанс, ну і так далі. Думаю, не варто на цьому зупинятися, тому що кожен рано чи пізно з цим стикався, тільки по-різному використовував. Знову ж таки, чому кешування? Ну, тому що, наприклад, якщо його необхідно зробити швидко, ми знаємо, що кешування – це насправді дуже складний процес, і щоб його зробити якісно, це потребує доволі багато часу, але якщо нам необхідний якийсь швидкий варіант, то ми, в принципі, і головне простий, то ми, в принципі, можемо використати підхід через так званий клас Object Cache, на якому ми зараз і зупинимося. Що ж таке Object Cache клас? Object Cache клас з'явився в .NET 4.0 і фактично він надає можливість, надає методи і властивості для доступу до кешу об'єктів. Вже цей кеш реалізований за нас і нам не потрібно вже його реалізовувати. Плюс є ще допоміжний клас, так званий Cache Item Policy, який представляє набір деталей по виході цього елемента кеша, ну і в принципі його можна конфігурувати. Ну і як це все діло відбувається? Першим ділом у нас є Object Cache і статичний метод класом Memory Cache. Ми можемо взяти дефолтовий кеш, пізніше я покажу, як вони конфігуруються в дефолті. Після чого ми можемо по певному ключу подивитися, ага, у нас там дані є, наприклад, немає. Тоді ми що? Беремо ці, обчислюємо ці дані тут, де, так, перепрошую, var cache item дорівнює method, тут ми їх обчислюємо і додаємо в кеш. На який час це вже
залежить від деталей реалізації, наскільки нам там потрібно, і повертаємо для користувача. Ну і наступного разу, наприклад, ми вже перевіряємо, що по даному ключі в нас є якісь певні дані, і нам вже, в принципі, не потрібно їх обчислювати, ну, наприклад, хоча б в даному проміжку часу, і використати щось попередні обчислені дані. Знову ж таки, давайте перейдемо до реального прикладу, і тоді вже повернемося до конфіга. Так. Якщо ви побачите вивід консолі, то з самого початку, пам'ятаєте, я сказав, що в нас тут час різний виклику. Ну, знову ж таки, там звичайний цикл, який я зараз покажу, який 10 разів по 100 мілісекунд затримує workflow. І, в принципі, перший раз в нас є, ми мусимо обрахувати значення, а другий раз ми вже помістили геокеш і вже користуємося готовим значенням. Як це все діло відбувається? Давайте з вами звернемося до метод A. Так, до метод add, перепрошую. І в нас є simple WCF cache з єдиним методом get. Тут ми формуємо ключ, по якому будуть збережені наші дані. Ну і передамо якийсь лямбда. Зараз фактично, де, який для нас поверне обрахунки. Ну, цей метод простий. Що він робить? Він емулює якусь дуже важку задачу, емулює він дуже просто. Як я вже сказав, в циклі 10 разів чекає по 100 мілісекунд, і, в принципі, на даному етапі цього для нас достатньо, щоб побачити, як це все діло працює. Ну і тепер повернемося трішки назад в метод реалізації метода get. Тут ми використали цей memory cache, так званий, по ключу додали якесь певне значення, перевірили в першу чергу, чи воно є, якщо є, то повернули, а ні, то створили новий елемент кеша, його додали сюди. І знову ж таки, на певний час. Ну і друга ітерація, вже ми повертаємо обчислені дані. Власне кажучи, через що в нас тут час, ми бачимо по нашому трейсингу дорівнює нулю. Тобто він настільки мізерний, що його не видно. Тому що наші дані були вже закешовані наперед. Тепер, коли ми говоримо про кеш, дуже важливо пам'ятати, що необхідні завжди для кеша якісь ліміти, які на здоровий глузд, чи там в залежності від конфігурації машини, необхідно встановити. Єдине обмеження, яке я для вас покажу, це обмеження по кількості пам'яті. Ну, воно в відсотках задається через відку конфіга System and Time Caching. У нас є кеш іменований, дефолт, і для нього ми задаємо, наприклад, 20. Ми сказали, що він, наприклад, може з 20% пам'яті, та й доступної, якої для нас може виділити система, він може його використовувати. І, відповідно, якщо вже ця пам'ять буде збільшена, то вже щось, якісь елементи цього кеша будуть видалені з нього, почищені, і тоді необхідно буде попередньо знову обрахувати. Тобто знову буде якась там затримка на обрахунки. Але знову ж таки, це такий простий спосіб, який ми можемо використати, і якщо це нам потрібно. Ну, наприклад, як варіант, коли ми не розгортаємо наш WCF сервіс на Internet Information Server чи в іншому середовищі, яке вже тримає кешування з коробки. Ну, наприклад, ми знаємо, що через output cache атрибути можна завести інший спосіб кешування. Знову ж таки, при біндінгах, якщо наш біндінг і наше середовище не має кешування, ми можемо використати отаке от просте кешування. Отаке зводиться фактично до єдиного методу, ну і конфігурування тих лімітів. Ось. А маємо можливість змінювати ліміти динамічно, тобто не змінюючи веб-конфіг файлу фізично?
Ну, я думаю, що така можливість є, чесно кажучи, я ніколи не змінював їх динамічно. У всякому разі, в мене такої потреби не треба. Тому я думаю, що все-таки можливість є, якщо вже ми можемо через конфіг, то це завжди дублюється в рантаймі. Ну, у всякому разі, спосіб такий знайдеться. Хоча, чесно скажу, що я в рантаймі ліміти не змінював особисто. Тому важко відповісти достовірно на це питання. Але здоровий глузд підказує, що розробники платформи .NET, власне кажучи, механізму дають можливості його в рантаймі змінити. Ну, у всякому разі це було б логічно, як на мене. Добре, дякую. Будь ласка, ще питання? Так, якщо питань немає, то, в принципі, у нас тут ще є слайд, який, в принципі, дублює той наш код, де ми знову тільки він трошки спрощений, без ніяких хідерів, без всього того, що ми там попередньо робили, а показує, як просто це все діло використовувати з одним сліпом. Тобто перший раз ми це закешували і далі вже використовуємо. Ну і тоді переходимо плану до останнього пункту нашої програми, який називається Cancellation. Що ж таке Cancellation, відміна? Взагалі, відміна, вона, по суті, доволі складна операція для всіх систем, тому що треба враховувати багато факторів. В рамках WCF відміна – це фактично проривання поточного виклику WCF метода чи операції, сервісної операції, як хочете, яка зараз на даний етап, на даному часі виконується. Які вона дає для нас можливості? Навіщо це? Ну, першим ділом, щоб зробити наш додаток, наш проєкт більш, скажімо так, responsible, який відгукується на події там юзера, і, наприклад, не потрібно чекати дані, які вже застаріли. Для прикладу, якщо ми качаємо якийсь там файл, який, нехай там, ну це умовний приклад, на 1 гігабайт, і ми натиснули cancel, то нам треба це якось відмінити, і нам в фоні вже, в принципі, той файл не потрібно закачувати. Ми це маємо враховувати, тому що, ну, було б дуже необачно відмінити на стороні лише користувача, тобто користувач там вже не побачить GUI, чи щось там качається, а на сервері закачка й далі йде. Ну, якщо говорити про типовий клієнт-серверне рішення для WCF і закачку через нього. Як ми це можемо реалізувати? Ми можемо це реалізувати з допомогою двох варіантів. Перший варіант – за допомогою методу Client.Abort, і другий варіант – це користувацький. Давайте для початку розглянемо метод Client.Abort. Що ж він робить взагалі? Під час того, як у нас виконується request, ми, в принципі, можемо викликати метод Client.Abort, і, відповідно, на стороні клієнта ми вже не будемо очікувати ці дані, які нам там сервер поверне. Але тут є невеличка проблема, що сервер абсолютно нічого не знає про те, що на клієнті був викликаний аборт, і нам якось необхідно сервер повідомити про це. Якщо говорити про дуплексний режим, то ми, в принципі, можемо використати такі події, як closed, closing і fault. І, відповідно, підписавшись на них, сервер, підписавшись на них, в принципі, можна вже відловити, що щось було. Але, знову ж таки, вони для нас, вони працюють тільки при певних біндінгах, і не завжди це на сервері відбувається. Наприклад, якщо ми, знову ж таки, візьмемо варіант, коли у нас є WCF-додаток для перекидування даних між процесами однієї системи, ну, два процеси Windows і так, то це при цьому біндінгу, наприклад, netpipe біндінг, в нас вже ці події просто не виконуються і все. І сервер, знову ж таки, не буде знати, що в нас там щось сталося. От саме для таких варіантів, коли нам необхідно на сервері знати, ми використовуємо свій власний підхід. Да, от така от складна схемка, як даний підхід реалізувати. Чому я не показую зразу вихідні коди? Тому що насправді ви б нічого не зрозуміли, а так схемка дає хоч якесь бачення
як це все діло відбувається. Так, беремо WCF клієнт. Що там є? У нас є якась операція, ідентифікатор операції. Ми її передаємо з кожним сервісним методом на сервер. Сервер, наприклад, отримує цю команду. Далі в нього є якесь певне сховище cancellation токенів, наприклад, якісь там дікшенері. Ну і він по цьому дікшенері створює новий cancellation токен і передає далі нижче в нашу логіку. Ну, що може бути нижче? Це може бути якийсь HTTP клієнт, який там отримує дані з стороннього сервісу, або, наприклад, те саме таска чи thread, чи будь-що інше, що підтримує взагалі парадигму cancellation, cancellation token source і так далі. Ну і нам необхідно реалізувати сервісний метод на стороні WCF, який буде називатися cancel, і відповідно буде приймати теж operation ID, той же самий, що ми передали попередній метод. Тоді що відбудеться? Ми знову знайдемо в сховищі наших токенів cancellation token і банально викличемо для нього cancel. Ну а далі ми знаємо, що більшість таких об'єктів, як HTTP client, task, thread, вони вже підтримують це все діло, і там десь буде обрив цього всього, чи то закачки, чи завершення потоку через виключення. Ну а якщо вже необхідно щось своє, то вже ми реалізовуємо через дану логіку. Ну і знову ж таки, давайте перейдемо до коду, щоб ми це все побачили, як воно відбувається, тому що говорити можна насправді багато. Так, з вашого дозволу я це закоментую і розкоментую даний код, який, в принципі, це клієнтська сторона, і тут ми запускаємо якусь довготривалу операцію колет, і через певний проміжок часу її відміняє. Знову ж таки, як я сказав, метод cancel ми руцями маємо реалізувати самі і передати туди операцію. Так, тому давайте спробуємо її відмінити. Що в нас є на стороні сервера? На стороні сервера у нас є метод process_add, де через хідери повідомлення ми передаємо той operation ID, який, по якому виділяються ці токени. Це тільки для серверних операцій. І для прикладу я показав, що нам, в принципі, можна не змінювати контракт. Тобто можна через хідери використати підхід з отих от хідерів, які ми раніше розглянули. Ну і run long task, вона доволі проста. Що ми тут робимо? Ми на кожній ітерації перевіряємо, чи був завершений, тобто чи був викликаний cancel, чи нам необхідно cancel-нутися. Ну і кидаємо, звісно, виключення, що операція була відмінена. Так, ну і далі щось там повертаємо. Це вже все неважливо. У нас суть у нас знаходиться в тому, що у нас якісь сховища цих cancellation токенів. Тепер що стосується сховища. Для сховища токенів я використав підхід з цими екстеншенами, коли ми розширюємо наш контекст. І, в принципі, тут те саме дікшенер, тільки вже через value у нас є cancellation token source. І нічого тут складного немає, ви вже його бачили. Ну і метод cancel, який доволі простий, він просто знаходить необхідний токен по operation ID і викликає cancel. Давайте це все діло запустимо. Так, і якщо ми запустимо, то ми побачимо, що ми зайшли в метод WCF add, він виконується. Після того ми виконали cancel. Ну, відповідно, вже ми не вийшли з даного методу. Ну чому тут не показало вихід? Тому що ми не зробили обробку помилки і не сказали, що там WCF метод, в принципі, обірвався чи завершився з ексепшеном, і це не затрейсили. Ну, в принципі, це доволі легко реалізувати. Так, за допомогою
наших behavior, де ми можемо тут відловити цю помилку чи зареєструвати його через там інший behavior. Це вже, в принципі, деталі реалізації. Але в нас є такий приклад, і таким чином ми можемо, якщо нам необхідно для сервера повідомити, що відбувається, що вже більше не потрібні твої дані, канцельність, то можна використати такий варіант, якщо це потрібно. Ну, знову ж таки, даний приклад буде доступним, я думаю, його можна зрозшарити, ви з ним пограєтесь для своїх власних проєктів чи просто так. Ну і також необхідно два слова сказати, що якщо вже ви будете це робити, то необхідно cancellation токени ці коректно диспозити, будь ласка, про це не забувайте. Ну, це вже діло техніки, як виконувати той dispose. Так, це те, що стосується cancellation. Ну, в принципі, на сьогодні в мене все. Будь ласка, ваші питання. Добре, кажи. Це, знову ж таки, я так розумію, працює тільки на одному інстансі. Тобто, якщо у нас є два інстанси, то нам треба самим розбиратися, де та таска дійсно знаходиться, навіть якщо ми ці токени зберігаємо на базі, і потім якось її стопати на певному інстансі. Ну так, якщо ми вже говоримо про власну реалізацію, то і говоримо про декілька серверів, наскільки я зрозумів з питання, правильно? Так. Таки, то нам необхідно десь їх зберігати і якось хендлити, на якому сервері то все зберігається. Ну, це вже більш складніший варіант, я думаю, він займе по часу доволі багато для, якщо говорити про презентацію по цьому. Але все ж таки так. Це буде кастомна реалізація, так? Ще питання, якщо в нас клієнт відвалюється, наприклад, пропав інтернет, там зв'язок, то в нас цей варіант теж якби не буде працювати, тут тільки через fault івенти можна по каналу зловити щось. Ну так, якщо говорити про HTTP біндінг, то в принципі через fault можна зловити і канцелювати, якщо клієнт відвалився. Тобто, в принципі, можна скомбінувати якісь два ці варіанти разом і зробити якісь такі універсальні. Ну, я думаю, так, тому що насправді на реальному житті в нас різні вимоги, і якщо необхідно їх скомбінувати, тим більше, якщо вже є вимога, що клієнт відвалюється, то це зовсім інше питання, і тут ми можемо запросто їх поєднати і якось там ловити. Ну, але знову ж таки, ну да, якщо в нас є клієнти віддалені, то в принципі, да, HTTP біндінг, у нас будуть ті події. Я думаю, все це буде чудово хендлитися. Можна поєднати ці два варіанти, як ви сказали. Так, ну якщо питань нема, то дякую за вашу увагу. Надіюсь, було не скучно. Все. Дякую, Саша, тобі за сьогоднішню доповідь. Сьогодні скину фоллоуап з лінкою. От,